І якщо у зруйнованому окупантами Маріуполі деякі процеси невідворотні, принаймні поки там залишаються загарбники, то є окуповані міста, які майже не постраждали, наприклад, Мелітополь у Запорізькій області, яка, до речі, не входить до визнаних Путіним кордонів псевдореспублік, проте все одно частково захоплена терористичними військами РФ. Як живуть, а подекуди й чинять спротив люди у таких містах? Розпитаємо у міського голови Мелітополя Івана Федорова. Пане Іване, я вас вітаю. Так, доброго дня. Пане Іване, ми знаємо, що в Мелітополі теж відсутній український зв'язок. Про те, що вам відомо про гуманітарну ситуацію у місті? Гуманітарна ситуація досить складна. Якщо ми починаємо говорити про зв'язок, то тут вона майже катастрофічна, тому що рашисти з перших днів спочатку вимкнули українське телебачення, українське радіо, а буквально місяць тому вимкнули повністю доступ до всесвітньої мережі інтернет та до мобільного зв'язку. Але мобільний зв'язок та інтернет вони підключили на російські сервери, але ми чітко розуміємо, що це не всесвітня мережа, а це повністю контрольовано, урізана під рашистську пропаганду мережа, яка сьогодні є на тимчасово окупованих територіях. Що стосується гуманітарної ситуації, то вона ускладнюється тим, що близько 80% жителів тимчасово окупованих територій є безробітними, тож в них є бракують кошти і вони не розуміють, за який рахунок їм жити. Звичайно, всі накопичення закінчуються і їм треба за щось купляти продукти, якщо за щось купляти засоби першої необхідності. Але і виникає і наступна проблема, вона в наступному, що ті продукти, які завозяться з тимчасово окупованого Криму, вони стоять в 3-4 рази дорожче, ніж коштують продукти на території підконтрольній Україні. Тому це також ускладнює ті процеси, які відбуваються сьогодні на території. І така ж ситуація є в медицині, коли бракує медикаментів і виїхали лікарі. Така ж ситуація є в закладах освіти, коли наші вчителі не хочуть співпрацювати з рашистами. Це не гуманітарна ситуація, це не можна відвести напряму до гуманітарної ситуації, але з всього цього складається побут тих людей, які сьогодні залишились на тимчасово окупованій території. Чи проходять там такі ж заходи з фільтрації, як, наприклад, в Маріуполі, і чи вдається жителям виїжджати на підконтрольну територію? Заходи фільтрації проводяться лише тоді, коли люди хочуть виїхати на територію тимчасово окупованого Криму, через який є зв'язок з Росією безпосередньо. Завдяки Кримському мосту, тоді проходять фільтрація. Що стосується фільтрації, якщо виїжджати в бік Запоріжжя, територію підконтрольної України, то як такової фільтрації немає, вона лише є безпосередньо на території міста Запоріжжя, але це цілком цивілізовані заходи, які проводяться за дорученням обласної військової адміністрації і її керівника. Тож, а коли виїжджають до Криму, так фільтрація проводиться так само, як вона проводилась і на території Маріуполя. Ми знаємо, що місцеві ведуть і партизанську діяльність. У чому вона полягає і які сюрпризи залишають окупантам? Це супротив, який почав працювати ще з перших днів окупації. Спочатку це був мирний і публічний супротив, як тільки рашисти почали ув'язнювати та брати в полон наших жителів, цей мирний супротив перейшов вже до супротиву таємного завдяки співпраці з нашими силовими структурами, завдяки співпраці з нашими військовими структурами. Сьогодні це можна назвати, що це партизанський рух, який буде лише набирати свої оберти. Але ж основні ознаки і основні цілі цього партизанського руху – це є, перш за все, зупинення постачання зброї на територію України і тимчасово окупованого Мелітополя. Тож це, як приклад, паралізація руху залізнодорожним транспортом, паралізація руху бронепотягів і таке інше. Друге, це, звичайно, робити повний дискомфорт для колаборантів та окупантів, щоб їм було дискомфортно знаходитись на території нашого міста, нашої держави. Це також ведеться робота, і сьогодні це чітко працює, тому що всі колаборанти і окупанти сьогодні, оглядаючись та заглядаючись за кути, ходять по нашому місту. Ви згадали колаборантів, а чи багато взагалі їх серед тих, хто залишився? Зокрема, серед освітян, чиновників та силовиків? В місті Мелітополі є унікальна ситуація. Їх
зовсім мало. Наприклад, з міськвідділку поліції колаборантами стало лише менш ніж 10% поліцейських колаборантів. З відділу освіти це також менше 10%, але здебільшого ті, хто погодились колаборувати, це лише люди технічних спеціальностей, це технічні завхози і так далі. Але це майже немає серед вчителів і зовсім немає серед керівників шкіл наших. Серед медиків немає жодного лікаря, який би погодився йти працювати до російського воєнного госпіталю, і лише один головний лікар погодився колаборувати з чотирьох головних лікарів, які були на території міста Мелітополя. Такі дані тішать. А чи вдається вам допомагати жителям Мелітополя, перебуваючи поза містом, і якою діяльністю ви наразі займаєтесь? Основна наша діяльність, по-перше, це налагодити комунікацію з нашими жителями, які залишились на тимчасово окупованій території. Завдяки нашим волонтерам щодня передаються 3-4 машини до міста Мелітополя з медикаментами, з засобами першої необхідності, з гуманітарної допомоги. І за це я вдячний нашим волонтерам. Друга наша задача – це ті люди, які виїхали за територію міста на територію підконтрольного уряду України, допомогти їм з соціалізацією, допомогти їм з гуманітарною допомогою, консультаціями, психологічною реабілітацією і так і далі. Саме тому на території міста Запоріжжя був відкритий такий гуманітарний штаб, гуманітарний центр саме тут. І в ньому ми допомагаємо нашим мешканцям з усім спектром, який я перелічив. Але ж ще виникає кожного дня ряд нових викликів, нових задач, тому що керівництво окупованою територією, тимчасово окупованою територією, це зовсім новий виклик, з яким раніше я та наша команда точно не стикалися. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Федоров, міський голова Мелітополя, тимчасово окупованого. Дякую, пане Іване, сил вам та наснаги, на все добре. Дякую, навзаєм.